10 жовтня в Острозькій академії відбувся регіональний семінар за участі Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Головною темою заходу був новий підхід до акредитації. Це семінар для всіх регіональних університетів. І на цей семінар приїхали всі відповідальні за якість освіти в університетах, також проректори. І цей семінар проводиться для того, щоб зблизити Національне агентство якості освіти і університети. І ми дуже не хочемо наші... У нас в Україні є дуже стрімка піраміда якості, і це означає, що на верхівці є такі заклади, як Острог, як Могилянка, як УКУ, а можливо деякі інші, там Шевченка, Каразіна в Харкові і так далі. А тоді після того дуже стрімко падає якість. І нам треба через наші такі заходи інформувати людей, як ми будемо вичищати тих, які не підтягуються, а і допомогти тим, які є, мають певний потенціал, підтягнутися до того рівня, який, наприклад, має власне ті лідери. Тепер процес акредитації, на відміну від попередньої, буде максимально дебюрократизований. Відбуватиметься онлайн без використання паперових носіїв та матиме консультаційний характер. Стара орієнтувалася більш на кількісні показники і більш формалізм в акредитації, а нова парадигма буде стосуватися якісних індикаторів якості вищої освіти і, звичайно, вона буде базуватися на кращих практиках європейських акредитаційних агентств. У заході взяли участь представники університетів з Рівненської, Волинської та Хмельницької областей. Розповідають, через нову інституцію виникло багато дистанційних питань. Ті питання, які сьогодні були поставлені до представників на ЗЯВО, вони були досить гострі, починаючи від фінансування, закінчуючи особливостями діджиталізації цього процесу, тобто переведення у електронний формат. І мені видається, з того, що я бачив на своєму досвіді, а це кращі зразки впровадження процедури акредитації в Європейському Союзі в світі, що ми йдемо правильним шляхом. Національне агентство вже розпочало пілотні акредитації. Цьогоріч представники планують прийняти рішення стосовно 342 програм, в основному магістерського спрямування, результати яких можна буде переглянути на сайті НАЗЯВО. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії. Дякую.